Це техніка в основному зараз йде у нас САТО. САТО. І ну, це ж така більш-менш, тому що це її вивезли її. І зберігання. Військову техніку, що роками була не в бойовому стані, доводять до ладу на Шепетівському ремонтному заводі державного концерну «Укроборонпром». Над цією гаубицею будуть чеклувати десятки фахівців. Не чоловік 30, а ще разом з коопераціями, то держимо ще більше. Ну це за два місяці треба, щоб її привести в порядок, та як оті, що стоять. Від початку АТО в Шепетівці поставили на ноги майже 1000 одиниць бойових машин і ракетно-артилерійського озброєння. То це єдине підприємство, яке починає проведення ремонту з повної розборки всіх вузлів і агрегатів і заново зразок збирає, тобто повний цикл ремонту проводить своїми силами. 36 видів ракетно-артилерійського озброєння можна відремонтувати лише в Шепетівці і ніде більше в Україні. Всього на заводі капітально ремонтують більше сотні зразків військової техніки. Всю буксирну артилерію ремонтувати, всю самоходну артилерію, яка є в вооружених силах України, можемо реактивну артилерію, ви бачите, що тут це все можуть працювати наші люди. За останні 3 роки обсяг виробництва на заводі зріс більш як вчетверо. Що найприємніше, з кожним роком все більше деталей для ремонту знаходять в Україні. Більше на 90% ми маємо можливість забезпечити ракетно-артилерійське озброєння своїми запасними частинами. І ми сьогодні вже бачимо, що ми ще більше розширимо процес імпортозаміщення. Нині Шепетівський ремонтний завод працює на повну потужність. У найближчих планах – налагодити випуск нової військової продукції. 16-й рік ми прийняли, йдемо вже планомірно к тому, щоб на ремонтних підприємствах починати процедуру внедрення производства нової техніки і вооруження. І, собственно говоря, от такі ідеї ми і хочемо реалізувати, в тому числі на Шепетівському ремонтному заводі. Декілька приємних моментів з нагоди 75-річного ювілею. І знову до роботи. Заводчани кажуть, від часу, коли в країні АТО, працюють з подвійною віддачею.